говорять, що цей закон антибандерівський. Насправді цей закон антиукраїнський. Тому що, на жаль, політичні сили, які сьогодні верховодять у Польщі, на перший план ставлять ті питання, які роз'єднують наші народи, замість того, щоб їх об'єднувати. Мушу із великим жалем констатувати, що Польща перестала виконувати функцію адвоката України в Європі, яку вона виконувала останні там роки. І не лише через прийняття антиукраїнських законів, а в тому числі і тому, що у самій Європі об'єднаній. Польща, Румунія – це країни, які, на жаль, вже через свою політику, зокрема щодо наступу на судову систему, на антикорупційні органи, втратили підтримку об'єднаної Європи. І це шкода, тому що коли слабшають наші союзники, це, безумовно, не на користь Україні. Сьогодні Польща із нашого адвоката, з нашого потужного союзника перетворюється на слабку державу, де верх беруть сили і ідеї, які ослаблюють саму Польщу. Тому що польський філософ Єже Гейдроц казав, що без незалежної України не буде незалежної Польщі. Ті, хто сьогодні при владі в Польщі, забули цю прописну істину, що Російська імперія вигравала тоді, коли Україна і Польща конфліктували, і вони цим користувались. Я вам скажу, можливо, сьогодні це звучить фантастично, але зважаючи на ту політику, яку сьогодні проводять шовіністичні кола в Польщі, я не виключаю висунення територіальних претензій до України з боку Польщі. Так само неймовірно, коли здавався напад Росії на Україну. Сьогодні ми бачимо анексію Криму і окупацію частини Донбасу. Якщо поляки йтимуть такими темпами по цій слизькій дорозі, які вони йдуть, завтра вони можуть висунути претензії територіальні до нашої країни. І оці дзвінки, заяви від Румунії, де вони вимагають, Угорщини, де вони вимагають введення місії ОБСЄ в Закарпаття, тепер антиукраїнські заяви польської влади. Усі ці дзвінки для мене демонструють одне. Україна слабка. Слабка через владу. Слабка через те, що ми самі не віримо в свої сили. Тому для того, щоб не було цих заяв, для того, щоб оці так звані друзі не терзали Україну і не висували нам територіальних претензій, тому що починається із заяв, а закінчується територіальними претензіями. Так от для того, щоб цього не було, Україна має бути сильною. І наша команда пропонує той план, як Україні і українцям бути сильними. Сьогодні завдяки нашим заробітчанам економіка Польщі розвивається. 2 мільйони людей, українців, на заробітках в Польщі. Тому що всі поляки виїхали в Британію і в Німеччину. Там немає своїх людей. І економіка Польщі розвивається завдяки нашим людям. Чому ми боремося за підвищення зарплат в Україні? За те, щоб молоді українці могли реалізовувати себе в рідній країні. Тому що коли вони повернуться з Польщі в Україну, коли матимуть в Україні заробляти, польська економіка зразу зупиниться в розвитку. Тому що там немає кому працювати. Сьогодні в Україні буде така катастрофа, якщо ми радикально не змінимо економічну політику. Тому що завтра нікому буде працювати в Україні. Немає висококваліфікованих освічених кадрів. Хто більш-менш може виїхати, уже їде на заробітки за кордон. Тому треба міняти цю політику. І в першу чергу це подолання бідності, це підвищення доходів людей, це дешеві кредити для бізнесу. Міняти політику, бути сильними, щоб ні Польща, ні Росія, ніхто інший не пред'являли жодних претензій до України і не принижували наш народ. У тому, що відбувається, винна й українська влада. Не здатні проводити політику відстоювання національних інтересів. Президент Порошенко, у нас немає міністра закордонних справ. У нас президент Порошенко виконує обов'язки міністра закордонних справ. У нас немає голови Національного банку, тому що в нас президент Порошенко керує Національним банком. У нас немає міністра економіки, тому що президент Порошенко керує економікою. Всім на світі керує, а ви ж знаєте, всі міняльник дитя без лаза. Оця політика меншовартості, оце така сама політика умиротворення агресора, як тільки агресор Польща, це в ментальному плані, філософському плані. Тому що, якщо повертатися до історії назад, то, на жаль, мало там спільних сторінок було між польськими і українськими народами. Як правило, згадуєш ті події з великим жалем і з сльозами на очах.
І тому, щоб не псувати ці стосунки, не варто повертатися назад. Але якщо поляки вже змушують нас туди вертатися, то я вважаю, що ту політику, яку проводить президент Порошенко, це неправильна політика. Коли він їде, у Польщі стає на коліна перед пам'ятним знаком загиблих від рук українських націоналістів. Як президент України може ставати на коліна, принижувати рідну країну, принижувати українську націю? Як можна проводити, закривати очі на ці недружні кроки? Я сподіваюся, що все-таки здоровий глузд візьме гору. Я не хотів би, щоб ці стосунки ускладнювалися, тому що від цього виграє тільки Росія. І від цього програє і Польща в першу чергу, і Україна, і Європа. І тому треба, щоб здоровий глузд взяв силу, щоб зупинити емоції, щоб зупинились поляки у своїх антиукраїнських рішеннях. Україна не приймала жодних антипольських рішень. І головне, треба жорстко відстоювати національні інтереси. Знаєте, коли бачиш, що слабкий, кожен сідає на голову. Сьогодні приймають антиукраїнські заяви, завтра будуть претендувати на українські території. От до чого ведеться політика слабкості і умиротворення. І байдуже, кого умиротворяють, чи агресивну Росію, чи не менш агресивну Польщу у своїх антиукраїнських заявах.